Вітаю вас на каналі Оглядів телепередачі і має назву Телеклуб Оксани Гетьмани. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий сезон проєкту від пацанки до панянки. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка минулого сезону вам подобалась більш за все. Новий сезон проєкту від пацанки до панянки має робочу назву Покоління Зет. Вони і зіркові. Серед них є багато дівчат, які мають багато підписників. Наприклад, Вікторія Топчій навіть пише музику, але в той же час вони залежні. Одним словом, дуже молоді покоління Z, нове покоління. Підомі вже фіналістки, якраз ця Вікторія Топчій, яка пише музику, Валерія Паригіна, а також Олена Пітен. Не змінився викладацький склад проєкту від пацанки до панянки, а також в цьому сезоні буде присутній і дворецький. Зверніть увагу, яка буде форма в цьому сезоні. Дуже цікава, брюки і такий піджак в клітинку. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка минулого сезону вам подобалась більш за все. А як вам ця форма краща, ніж попередня, напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал до нових зустрічей!